Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. На перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських в Тернополі розпочали підготовчі роботи із заміни експериментального кільця на постійне. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, Тернопіль міськшлях РМБУД планує завершити роботу за тиждень. Буде стояти перша технічна полоса, це буде 5 сантиметрів бордюр, за ним буде через метр стояти, відділяємо технічну полосу, робимо основний бордюр, який буде на 15 сантиметрів вище дорожнього покриття. І посередині, зараз він відміряємо, буде ставити місць електротранс опору, щоб цю контактну мережу, щоб вона не провисала, щоб не злітали роги контактної мережі. І вона буде служити як опорою на контактну мережу, так і в чотири сторони буде отакого освітлення зовнішнє. Оце все, що буде. Цю всю розмітку в рух посмог повторяємо білою фарбою, це вже буде, значить, основна розмітка, бо це жовта рахується тимчасово. Також наші кореспонденти запиталися у водіїв, як вони ставляться до встановлення постійного кільця у цьому місті. Набагато зменшилась пробка і навантаженість, ну, рух все-таки пожвавіше. Перше, просто пішоходи на тому світлофорі дуже багато затримували часу на проїзд машин. Мені здається, що легше виїхати на нього, з нього виїхати, ну, комфортніше і безпечніше, чисто на мою думку. Керівниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич повідомила, кошторис робіт із встановлення постійного кільця у міськраді назвуть після отримання інформаційного запиту. Нагадаю, 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради прийняли рішення встановити експериментальне кільце. Встановили його 9 серпня. Кошторис робіт із облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складалася із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Один із тротуарів на мосту, що з'єднує вулицю Руську із проспектом Степана Бандери, сьогодні розпочали ремонтувати і завершать роботи до кінця тижня, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Яка вартість ремонтних робіт, посадовець не сказав. За його словами, скільки коштів витратили, повідомлять після завершення ремонту. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Ми знаходимося на шляхопроводі, який з'єднує центральну частину міста зі східним масивом. Сьогодні тут розпочали ремонтні роботи із заміни пошкодженого асфальтного покриття однієї з пішохідних зон. Бачите, тут діри, вже бетон, діри, і ми це все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо паливку, заливаємо діри, щоб не було діри. Але то таке тимчасово, то треба ремонтувати вже капітальний ремонт. Тернополянка Олена Бусак каже, тротуар давно потребував ремонту. Приходилося не разу гуляти, були такі незручності. Тут покриття трошки, ті горбики, ямки, звичайно, мені здається, особливо мамок, матусь з діточками це не влаштовує. Коли вечором йти, то і можливо якусь травму отримати, бо ямок незамітно. Керівник підрозділу, який відповідає за стан шляхово-мостового господарства міста Олег Вітик, розповідає, руйнування пішохідної зони шляхопроводу на вулиці Руській виявили під час сезонного обстеження. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити, 90% на пішохідних зонах, вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Додатково хочу сказати, що оці з початку моста, десь метрів 30, ми міняли пішохідні плити десь років 8 тому. Вони зараз в робочому стані. Цього року поточний ремонт на даній ділянці буде завершено. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, аби отримати інформацію про вартість цих ремонтних робіт, потрібно подати письмовий інформаційний запит. 315 рятувальників області нагородили відзнаками від Державної служби надзвичайних ситуацій з нагоди Дня рятівника, який відзначають сьогодні. Також працівники Тернопільської служби отримали грамоти за зразкову службу від облдержадміністрації, обласної і Тернопільської міської ради.
Відзначати День рятівника в Тернополі почали о 9-й годині з богослужіння. Рятувальники зібралися біля каплички на території пожежно-рятувальної частини, що на вулиці Лесі Українки. Загиблих колег вшанували хвилиною мовчання. Також рятувальники віднесли квіти до пам'ятника загиблим під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Рятувальників, які відзначилися під час служби, нагороджує начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Це грамота з подякою, медалі за 10 років сумлінної служби, нагородні знаки за відвагу в надзвичайній ситуації та знак пошани. Майор Назар Богдан, заступник начальника групи піротехнічних робіт, отримав нагрудний знак від Міністерства внутрішніх справ України за відвагу у службі. Рятувальником він працює 12 років. Відзнака отримана за проведену роботу, як ви знаєте, в місті Ічня Чернігівської області була ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Група виконувала завдання за призначенням. В складі групи було 5 чоловік, я був керівником групи. Група виконала завдання в повному об'ємі, як то кажуть, повернулися додому живими і здоровими. У Тернопільській області працюють понад 1200 рятувальників, каже начальник обласної служби Віктор Маслей. Розповідає, кого сьогодні нагороджували. Були нагороджені, відзначені також працівники пожежно-рятувальних підрозділів області. На жаль, ми не всіх сьогодні відзначили тут на території управління. Сьогодні такі урочисті шикування відбуваються у всіх підрозділах нашої області, де нагороди будуть вручатися по місцю несення служби особовим складом. Також ми нагородили і ветеранів служби, яким своїм прикладом допомагали встановленні сучасної пожежно-рятувальної служби, які і на сьогоднішній день є для багатьох з нас наставниками. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. День рятівника в Україні відзначають 17 вересня від 2008 року. Указ про це підписав тодішній президент України Віктор Ющенко. Нагородний знак за відвагу у службі – це відзнака від Міністерства внутрішніх справ України. Нагороду заснувала у 2013 році. Її видають за самовіддані дії під час ризику для життя. Колишній військовополонений ветеран російсько-української війни Андрій Бесараб в Тернопільській книгарні о 19-й годині репрезентуватиме збірку «Ми не маємо права не бути сильними». Це книга – історія перебування автора в полоні у місті Макіївка Донецької області. Всі гроші із продажу збірки віддасть на допомогу дітям військовополонених. Перед початком презентації Богдан Боденчук поспілкувався із автором збірки. 43-річний Андрій Бесара показує збірку «Ми не маємо права не бути сильними». Чоловік написав її, перебуваючи у полоні рік, 7 місяців і 8 днів. Збірка складається із 3 розділів. Перший – це моя розмова з волонтером. Звичайна розмова, звичайними людськими словами, не причесана журналістами. Така собі проста розмова двох людей про те, що було до війни, про те, що було під час і про те, що є після війни особистий. Друга частина – це основу книги складає вірші, які були написані в полоні. І третя частина – це фотододаток, деякі малюнки, календар, який я вів там собі, закреслюючи кожен день. І деякі фотографії, які в мене збереглися. До війни, каже Андрій Бесараб, займався підприємницькою діяльністю. Мобілізований у 2014 році, служив 311-му окремому інженерно-технічному батальйоні командиром окремого взводу. Завдання – це саперний напрямок, інженерний напрямок. Наша зона відповідальності була від моря, від Широкіна і майже до Донецька. Обслуговували нулі, працювали з хлопцями на других, на третіх лініях оборони. За 2 тижні до демобілізації 22 травня 2016 року потрапив у полон. У збірці є календар, який Андрій Бесараб вів під час російсько-української війни та коли перебував у полоні. Останній запис у календарі зробив 29 жовтня 2017 року. На кінець жовтня це було вже трошки більше півтора року перебування. І трошки така вже внутрішня напруга велика була в мене особиста, і я вирішив більше не вести цей календар. І вийшло так, виходить, що
останні десь за два місяці, останніх вже не було в цьому календарі, тому що трошки було сумно кожен раз дописувати, додавати до того календаря черговий місяць, черговий день. Ветеран російсько-української війни Андрій Бесараб був звільнений з полону 27 грудня 2017 року. Чоловік розповів про цей день. З вечора 26-го ми почули в коридорах, поміж камерах проходили представники місцевої влади, роздавали нам листи, на яких ми мали написати, що не маємо претензій до співробітників колонії стосовно утримання нашого. Коли нас наступного дня зранку, в 5-й ранку, виводили на вулицю для того, щоб погрузити в автозак і відвести на обмін, ми попросили місцевих не закривати окошка на дверях, щоб ми могли попрощатися з хлопцями. Андрій Бесараб репрезентуватиме збірку 20 вересня у Львові під час форуму видавців. То, що було викладено на бумагу, воно наче як виходило з себе і ставало трошки легше, перебуваючи там. Тому, можливо, ця книжка і буде цікава читачам. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю мить. Більше дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.